будем рамазилет. Позаходиш до шкаф і приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії. Подруже ти увійшла в мої мрії. Червону руду не шукай вечорами, і в мене єдина тільки вікові. От моя врода, нечиста я вона, твоїм рускою бомба ж сюди впала, і тут загинули люди. Тут дитина в садочок ходила. Не сумуй, зай. Ми вже стільки викликали, що немає. Доть, не трогай. Стань, дядя, сфотографіруй нас. О, твоя врода, твоя чиста вода, твоя бистрая вода синіхи. Твоя бистрая вода синіхи. Это ты, Миша? Да. Я бы за это выбил все зубы и поломал ноги.